хочу показати вам, як я в листопаді вже пересаджую бджоли, об'єдную, пересаджую на зимовку. От у мене були такі от водочки, я, правда, не зняв, тут було 3-4 рамки бджоли Buckfast, лінія B21, рижики. Значить, ну, у них це був отводок, їх ніхто не кормив, і вони поїли всі корма. Тобто, фактично, у них нічого не сталося. А в мене є в запасі медові рамки, от такі полнометки. От, ну, такого плану приблизно. Там ще сівший медок по центру. От. Тобто, почти полнометка. І я їх ставлю в коробку от, по 5 штук, допустим, так? Мені треба сформувати клуб на 5 рамок, на 4 хоча б, щоб він перезимував. І сипаю по 2-3 отводка в місті. Тобто, виглядає це приблизно отак. От я туди пару капель карвалола капну зверху на пусті рамки. Поскольку зараз плюс 8, плюс 7, холодно, пчоли можуть деякі не піднятися з дна. Поэтому я їх трушу зверху на рамки. Якщо б зараз було плюс 12, я б їх трусив просто в коробку на дно, а потім зверху поставив би рамки. А так мені доводиться трусити їх на рамки, щоб вони отак от сідали сюди. Ну і зараз якщо попробую якось зафіксувати камеру, щоб вона знімала. Так, ну в общем ми беремо отак, отак от витягуємо отсюди рамочку з пчолами і просто їх щоточкою смітаємо. Зараз я попробую так зняти одною рукою. От я беру щотку і отак от. І вони падають туди і зразу залазять. І залазять зразу, сідають на рамки, тобто формують новий клуб. Так. І все, пересипаємо їх на медові рамки. І сюди треба достатньо пчол натрусити, щоб вони сіли, зайняли, плотно обсиділи рамки, і клуб піде в зиму. Маток я вже планово всіх поміняв. Це вже просто от резервні отводки виходить. А матку я стараюсь спіймати ручну і пустити туди, іменно в клуб, до пчол, щоб вона на дно не упала случайно. Ось так от. Об'єднання відводків 7 листопада 2016 рік, плюс 8 на вулиці. Ось так от я в таких от коробочках тримаю.